Вітання всім глядачам. Сьогодні ми подивимося КРАЗ 255В1, сідловий тягач, наш автопромвиробник. Довго я розказувати не буду, тому що в попередньому відео був подібний КРАЗ 255В. Ось такий був в попередньому відео. Вони відрізняються тільки кабінами. У них різні кабіни. І там в них цей був вже 55В1 трошки модернізований, якийсь двигун потужніший, гальмівна система покращена. Ну, все решта в них ідентична, низ такий самий в них, що в того, що в того. А тут пише КРАЗ 255В, а це 255В1. Ось, давайте зараз ми подивимося. Такого гарного синього кольору. На дверях пише КРАЗ, є напис. І чим єдина різниця, ще тут знак автопоїзда на кабіні є, а тут нема. Давайте подивимось, так, що тут в нього є. Так, фари окремою деталькою, а габарити, повороти і протитуманні фари на бампері просто профарбовані, вилиті разом з корпусом, з бампером вилиті. Значок КРАЗ вилити разом з решіткою і написано КРАЗ. Цей прапорець на капоті окрема деталька. Тут, значить, дзеркала бокового огляду, з обох боків кабіни окремі детальки і звуковий сигнал окремий йде. Крила в нього пластмасові, а все решта кабіна металева. Щітки лобового скла окрема деталька. Так, тут над колесами вже є такі арки, дуги захисні. А в попереднього тягача не було ще цей дуг. За кабіною запасне колесо, тримач запасного колеса, ящик для інструментів. Тут два баки паливних. Сідло, задні стопи профарбовані просто. Колеса широкопрофільні, з автоматичною підкачкою шин. Знизу пише КРАЗ 255В1, 1:43 масштаб, Made in China. Ось так гарно пророблений низ. Видно, тут передній міст, де газовивідна система, трансмісія, мости, роздатна коробка. Тут кардани на задні мости, ось два задні мости. Гарно досить зроблений, цікавий КРАЗ такий. Ось такий цей. Потихеньку збираємо. Набираємо колекцію КРАЗів. Так, давайте зараз подивимось його ближче. Thank you.
Дякую за увагу. Ми сьогодні оглядали КРАЗ 255 В1 сідловий тягач. Ця моделька мені дуже сподобалась. До нових зустрічей.